Куриш? Ми на Києво-Волинський пили. Ні, ви в Арачі. На Києво? Да. Ні, ви вернули. Ні, все-таки на Києво-Волинський. От тебе сюрприз. Я ж тебе говорю, що щось случилось на мене. Я сильно много знаю. Там же нету. Тут уже нету. Тут только крутиться надо, голову менять. Ви прибуває на станцію Києво-Волинський. Наступна зупинка буде Борщагівка. Через Алмаз ми не їдемо. Будемо їхати до Святошина через Борщагівку. Ми товарні. Зупинка Києво-Волинський. Наступна Борщагівка.